До нашої студії сьогодні завітала завідувача відділом соціокультурної діяльності Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова Галина Войцеховська. Вітаємо вас! Доброго дня! Сьогодні ви прийшли для нас проанонсувати День відкритих дверей у вашій бібліотеці, який буде присвячений Дню бібліотек. Так, дійсно, уже майже 20 років святкується Всеукраїнський день бібліотек. І за ініціативи Української бібліотечної асоціації саме в цей день рекомендується провести День відкритих дверей. Проводяться різноманітні заходи, ініціативи, акції, вуличні флешмоби, але ми проводимо не сьогодні, а завтра, 28-го, День відкритих дверей. Хотілося б дізнатися, яка у вас буде основна програма на день ваших відкритих дверей. Я розумію, що впродовж цілого дня у вас будуть заходи. Так, дійсно. Ми чекаємо наших відвідувачів, наших постійних користувачів. Раді нашим новим, звичайно, будемо. І заходи будуть спрямовані на популяризацію нашого, звичайно, фонду, так як це День бібліотек. Будуть різного спрямування, розраховані на різну вікову категорію. Ми маємо надію, що буде цікаві і дорослим, і навіть малечі, незважаючи на те, що ми наукова бібліотека. Як я зрозуміла, не тільки ваших користувачів, не тільки ті, хто має членський квиток, можуть прийти на День відкритих дверей, абсолютно усі бажаючі. Звісно, на всі заходи в цей день відкритий доступ, але я хотіла сказати ще, що цього дня можна просто безкоштовно записатися в бібліотеку, тож раджу скористатися такою нагодою. Дорогі наші телеглядачі, маєте нагоду записатися до бібліотеки імені Гмирьова безкоштовно і користуватися потім усіма фондами, як забажаєте, абсолютно усі фонди для вас будуть відкриті. Так. Тож розпочинаємо о котрій годині День відкритих дверей? Основні заходи взагалі з 10-ї, але основні заходи розпочнуться по обіді. О 12-й годині розпочнеться такий, так мовити, перший блок. Це буде декілька заходів в різних відділах одразу проходити, щоб відвідувачі могли поцікавитися і перейти, так би мовити, з одного заходу на інший, тобто, щоб дійсно знайти кожного те, що їм цікаво. По бажанням. Тож, ну, я для прикладу, так, бенефіс надзвичайних книг. Здається, це буде дуже цікаво. Рекордсмени книжкового світу із нашого фонду. Дійсно, будуть представлені книги, ну, найбільша книга, найбільша, Національний атлас України, майже 50 на 50 сантиметрів. Ого! Так, найважча книга, 11 кілограм. Цікаво, яка найважча книга, так? А спробувати підійняти і відчути усю масу можна буде? Звичайно, все можна буде. Найстаріша книга з нашого фонду 1686 року. Вдумайтеся, 17 вік. Це франко-італійський словник. Найменша книга, яка всього 30 міліметрів. Тобто, дійсно, мені здається, ці книги-трансформери. Мені здається, що цей захід зацікавить багатьох. Я думаю, від дорослих і до малечі всім буде цікаво побачити дивовижних розмірів, дивовижних форм книжки. Навіть мені вже цікаво і хочеться побачити, чим же можете здобувати і що ж такого дивовижного є у вашому фонді. Так, і зовсім інший захід. Також розпочнеться в 12-й віртуальна подорож літературними фестивалями світу. Це вже буде у нас з новітні технології, так, інтерактивна дошка, віртуальна подорож. Наші користувачі спробують самі попрацювати з цією дошкою, дізнатися, як створюються інтерактивні віртуальні подорожі, побувати таким чином на фестивалях в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки. Мені здається, це теж буде дуже цікаво. Безкоштовна путівка по країнам світу у бібліотеці Олексія Гмирьова. Цікаво, що ще буде о 12-й годині? О 12-й годині також буде презентація виставки «В об'єктиви рідний край». Адже все ж таки ми Миколаївська обласна бібліотека, і дуже нам хочеться, щоб ми нагадували про красу нашого краю. Тож буде представлена виставка роботи члена Національної спілки журналістів України, фотохудожника Олександра Сайковського. Його роботи дуже різні. Це і портрети, і пейзажі, і роботи, пов'язані з архітектурою нашого міста. Будуть і світлини, які відображають історичні пам'ятки. Дуже цікаві фотографії з місця реальних подій. Тобто відвідувачі цієї виставки зможуть дійсно пірнути в атмосферу життя Миколаївщини.
і зрозуміти краще наш край, наше місце і людей, які є. Зовсім нещодавно пан Олександр завітав до нашої студії, він розказував про свою роботу як фотографа, про те, як ставилась у нього ця фотографічна діяльність. І вже зовсім скоро, завтра, наші телеглядачі матимуть змогу переглянути його роботи в очі і поспілкуватися, мабуть, із самим автором. Так, так, так. Що у нас наступне? Наступний, так би мовити, блок буде вже о 14-й годині. Але я хочу сказати, що незалежно від так, о 12-14 можна приходити в будь-який час, тим, крім того, що заходи будуть постійні екскурсії по бібліотеці. Тож зацікавлених можна завжди буде пройти, поцікавитись фондами бібліотеки, зазирнути в свята святих у нас відділ збереження фондів, наже, дізнатися, де зберігаються мільйони наших книжок. Нічого собі, відкриваєте абсолютно усі свої таємниці. Ну, адже це день відкритих дверей. А не боїтеся так пускати у саме серце бібліотеки абсолютно усіх відвідувачів, абсолютно усіх бажаючих? Ні, зовсім ні. Цього дня, ну, по-перше, так, є в нас охорона, є працівники, але ми впевнені, що ті відвідувачі, які відвідують нашу бібліотеку, зацікавлені в знаннях, а не зовсім іншому. То ми, звичайно, будемо раді всім відвідувачам цього дня. Тож о 14-й розпочнеться інший, так би мовити, блок, ну, наприклад, читацька конференція. Угу. Нові імена в сучасній українській літературі. Дійсно, дуже багато з'явилося нових авторів. Поспілкуватися, обговорити, сказати свою думку. А чи згодні ви з рейтингом, наприклад, сучасних, так, письменників, сучасних авторів? Яка ваша думка? Можна буде під час читацької конференції почути також думку спеціалістів з цього приводу, познайомитись, побачити знову ж таки воочу останні надходження до фонду нашої бібліотеки. Що цікаво, так це те, що на день ваших відкритих дверей ви просто стираєте усі кордони від минувщини до сьогодення, від, можна сказати, історичних авторів до найновіших, різноманітні подорожі країнами світу, дивуєте формами книжок. Я ж думаю, що здивувати майже неможливо, але я відчуваю, що є у вас ще щось у закромах. Так, буде такий захід «Подорож у часі» бібліотеки, від бібліотек минулого до сучасності. Буде відео, демонструватись відеоматеріал, відеоролики. Дізнаєтесь багато про бібліотеки стародавнього світу, про бібліотеки середньовіччя. А також можна буде спостерігати, як змінювались бібліотеки з часом і сьогодні, які бібліотеки вражають в світі не лише своєю архітектурою і дизайном, неймовірними дизайном, архітектурою, а й технологіями. Що ж, я думаю, я впевнена, що наші відвідувачі переконаєтесь, що бібліотека – це сучасний заклад. Так, хотілося б ще раз нагадати, о 12-й годині ми три вже заходи так переглянули, і о 15-й, о 14-й. О 15-й далі ми чекаємо наших відвідувачів, зовсім інші заходи. Ну, для прикладу, знову ж таки, це інтерактивна виставка «Секрети щедрого врожаю». Угу. Ті, хто любить на своїх присадибних ділянках щось вирощувати, в саду, займатися овочівництвом, або взагалі хто з цим не знайомий, але хоче познайомитися, я впевнена, що інтерактивна виставка буде їм цікава. Будуть представлені література з нашого фонду, це енциклопедії, це наукові дослідження, а також науково-популярна література. Можна буде задати питання, переглянути всі поради стосовно овочівництва, садівництва, вирощування певних культур, прийняти участь в вікторинах різноманітних, дізнатися, перевірити свої знання з приводу садівництва, овочівництва і взагалі. Що ж, тоді ви запрошуєте не тільки вже, можна сказати, досвідчених садівників, які можуть брати участь у вікторинах, а й юних садівників, початківців, які тільки хочуть розпочати свою діяльність у цій сфері. Так, дійсно, дійсно так. Ми хочемо привернути увагу і до нашого фонду, і так само навчити чогось нового наших користувачів. Так. Що далі у нас є? Зовсім інший напрямок – це веб-конференція «Центри «Вікно в Америку. Партнерство мережі». У нас існує центр «Вікно в Америку», який дуже плідно працює, і розповісти про свою роботу матимемо
змогу саме о 15-й. Але крім цього, це ж веб-конференція, буде зв'язок з Полтавською обласною бібліотекою. Тобто два центри «Вікно в Америку» порівняють і поділяться своїми досягненнями. Волонтери центру розкажуть про свої успіхи завдяки центру, що вони змогли досягти в житті. Будуть анонсувати можливості навчання в Сполучених Штатах Америки. Також всі ті можливості по вивченню англійської мови, які надає центри. Цікаво для студентів, обов'язково. Ох, і закрутили ж ви з віртуальними гостями із Полтави, будете дивитися у вікно в Америку. Так. І також о 15-й респект, така зустріч, читацькі пристрасті успішних людей. Цікаво, чому саме певна книга, да, стає бестселером? Чому за певні часи, віки змінювалися уподобання, смаки читачів? Порівняти, які смаки були раніше, які смаки сьогодні, яка книга дійсно, можливо, десь диктує нам поведінку, взагалі впливає на суспільство. Дізнатись про це, обговорити про значення книги буде цікаво, мені здається, під час цього заходу. Що ж, зацікавили ви нас заходами, я розумію, що це вже усю програму ви нам повідомили. З 12-ї і до котрої години буде проходити? Заходи основні з 12-ї до 15-ї, ну, так як ми вважаємо по завершенню, то це буде десь о 16:30, але я ще раз говорю, що вхід в бібліотеку вільний. Записатися в бібліотеку можна цього дня. Також відвідати всі зали, переглянути виставки, відвідати екскурсії. Це день відкритих дверей. Що ж, дорогі наші телеглядачі, вже завтра маєте змогу завітати на День відкритих дверей до бібліотеки імені Олексія Гмирьова і також поспілкуватися з видатними особистостями, які будуть присутні на День відкритих, на Дні відкритих дверей, переглянути дійсно дивовижні фонди бібліотеки і поринути у саме серце читацького світу нашого міста. Дякуємо вам. Хотілося б від вас невеличке звернення до наших телеглядачів із побажаннями до того, щоб вони долучалися до бібліотек, не забували про книжки і знали, що у бібліотеці імені Гмирьова дійсно є багато цікавого. Я дуже рада такій нагоді звернутися перед прекрасним святом до аудиторії. Я хочу поздоровити наших колег цим святом, побажати їм натхнення, творчих успіхів, здоров'я. І, звичайно, я хотіла б поздоровити з Днем бібліотек наших користувачів, читачів. Я хочу, щоб книга завжди була з вами, щоб джерело знань ніколи не висихало, щоб завжди ви користувались книгою, і вона була путівником в вашому житті, допомагала досягати мрії, мети, творити майбутнє. Я впевнена, що ви скористаєтесь нагодою відвідати бібліотеку в День відкритих дверей. Тож ми завжди раді вас бачити. Приходьте до нас 28-го, вже зовсім вересня. Завтра. Так. А 30-го – Всеукраїнський день бібліотек. Тож скористайтесь нагодою і поздоровте своїх знайомих бібліотекарів. Що ж, дорогі наші телеглядачі, нагадую, 28 вересня завтра з 10 і до 16:30 маєте можливість завітати до бібліотеки імені Гумирьова і дійсно переглянути дивовижні фонди, поринути у серце читацького світу.